Результати року, що минає, плани муніципалітету на 2022 рік і що очікує Харків у майбутньому. Харківський міський голова Ігор Терехов дав велике інтерв'ю харківським ЗМІ. За словами мера, у 2022-му будуть збережені всі пільги на проїзд для всіх харків'ян, які мають на це право. Транспортна реформа у місті буде продовжена. Так планують і далі оновлювати парк автобусів з переходом на комунальний громадський транспорт. Місцеві тарифи за комунальні послуги залишаються незмінними до кінця опалювального сезону. У наступному році планують суттєво покращити стан житлово-комунального господарства, під'їзди, покрівлі, внутрішньоквартальні дороги та транспортні розв'язки. Філософія роботи така, зазначив мер, щоб Харків був топовим європейським містом, містом, яким пишаються харків'яни. На головній площі Харкова щодня працює передноворічний ярмарок. Тут представлені продовольчі та непродовольчі товари, а також сувеніри вітчизняного та іноземного виробництва. Крім того, працюють фудкорти – це окремі зони з їжею. Тут і шашлики, різне м'ясо на грилі, сосиски, ковбаски, хот-доги і, звичайно, глінтвейн на будь-який смак і гаманець. Також магазинчики з мангалами пропонують різноманітні овочі на грилі. Режим роботи ярмарку з 10 до 22.00. Також на площі Свободи багато локацій для фотографування, одна з яких – найбільша ялинка в Україні. Можна покататися на ковзанах на найбільшій ковзанці. Новорічне ярмаркове містечко працюватиме до 16 січня. Новорічний мюзикл «Час бажань Україні чудес» для харківських школярів. Вистави відбуватимуться протягом усіх зимових канікул у Харківському муніципальному культурному центрі. Новорічна казка про те, що добро завжди перемагає зло, а мрії обов'язково здійсняться, особливо у передноворічний час. Мюзикл вперше презентували у цьому році нові костюми та декорації, спецефекти та музичний супровід. Все для того, аби створити для дітей та дорослих новорічний настрій. Діти з різних районів міста зможуть подивитися спектакль за час канікул, а дорослих, що супроводжують школярів, просять мати при собі ковід-сертифікат, довідку про одужання чи ПЛР-тест.